Київ та ще 7 областей не готові до нового етапу послаблення карантину. Через високу кількість хворих, крім столиці, Волинська, Житомирська, Закарпатська, Львівська, Рівненська, Тернопільська та Чернівецька області наразі не можуть дозволити пом'якшити карантинні обмеження. Міністр охорони здоров'я зазначив, що наразі в Україні з'ясовують, чи можуть колишні заражені знову захворіти на коронавірус. Тривають дослідження, в тому числі і дослідження щодо повторного інфікування людини, яка вже перехворіла. Але науково-доказових статей або досліджень, які б чітко могли сказати, що дійсно в нас таке може бути, ми поки що не бачили. Кількість нових випадків коронавірусу в Україні не зменшується. За добу з 8080 протестованих людей 394 виявилися зараженими. Лікарі-інфекціоністи пов'язують таку тенденцію саме із неправильним сприйняттям послаблення карантину. Мовляв, більшість українців повернулися вже до звичного життя, перестали дотримуватись соціальної дистанції і в деяких закладах та громадському транспорті не використовують маски. Додамо, що найбільше хворих на коронавірус виявили у Львівській, Закарпатській, Житомирській областях, а також у Києві.